Аня – вимушена переселенка з Сум. Розповідає, після бомбардування міста родина переїхала до Хмельницького, де займається волонтерством. Дівчинка каже, розмальовуючи шоломи та фляги, робить свій маленький внесок у перемогу. Я допомагаю ЗСУ. Ми робимо картини, устраюємо акції, потім ми там заробляємо гроші, потім ми ці всі гроші беремо і йдемо в магазини за просьбами ЗСУ, купляємо щось для ними. Координаторка організації «Захист дітей» Ірина Тимчук розповідає, останнім часом надходження коштів на допомогу ЗСУ значно зменшилось. Потрібно було шукати нові способи. Так прийшла ідея дитячих малюнків на військових шоломах. Так як грошей вже ніхто просто так не дає і не допомагає, ми вирішили їх заробляти. Заробляти в такий спосіб, як розмальовувати каски, фляги, і різні речі. За допомогою студії КУП художньої школи ми могли далі втілювати уже наші задуми. Ідея була, яка Україна очима дітей. Ірина говорить, ініціативу хмельничан з розпису військової амуніції підтримали діти з Києва, Сум та Івано-Франківська. Продають оригінальні картини під час благодійних акцій, концертів та ярмарок в різних містах України та за кордоном. Наші шоломи вже успішно продані в Рамштайні в Німеччині, 5 шоломів. І наступні відправлені 6 також на американську авіабазу. Сьогодні-завтра вони їх отримають. Ми їх відправили туди з листами подяки. Кураторка художньої майстерні КУП Юлія Нікіфорова розповідає, підтримуючи проєкт, діти малюють на незвичних для них предметах. Це військові металеві шоломи та армійські фляги радянського періоду, а також тубуси використаних сучасних ракетних систем. Спочатку в проєкті були залучені тільки діти. І я їм допомагала, показувала, як це все робити. Потім підключилися вже викладачі, старші люди, які у нас навчаються. Спочатку це було 39 касок, ми їх ґрунтували. Це досить така клопітка робота, тому що спочатку волонтери їх підготовлюють, ось звідси все вимивають, вичищають, тому що там ще поролон такий рихлий. Далі дітки ґрунтують, далі ми вже почали фантазувати. Від початку війни Юля написала декілька картин. Каже, не хотіла зображати страждання, тому її жіночі образи символізують відродження України. Дозволила собі вилити біль та злість лише на тубусі з використаної зброї. Ось цей було буквально за, 3 години після того, як стався теракт у Вінниці. У мене якась була така злість. Зобразила мертвого російського солдата, який зацвів в соняшниках Херсона. Написано, ти ж хотів землі цієї, тож тепер змішайся з нею. Одну із картин на шоломі художниці-волонтерки вирішили подарувати президенту України Володимиру Зеленському, розповідає авторка розпису Вікторія Щудляк. Шолом я десь малювала протягом 7 днів за мотивами нашої української відомої художниці Марії Примаченко. Робота її «Українське весілля», мені здається, ідеально показує наші українські традиції та мотиви. Ми би хотіли би подарувати це нашому президенту як символ того, що ми обов'язково переможемо і щоб це був його оберегом. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.